да, 19 мільйонів, там 460, по-моєму, тисяч гривень, це кошти, які необхідні для забезпечення всіх цукрово-залежних хворих препаратами інсуліну. На рік? На рік. В цьому році ми отримали 6 мільйонів 500, що склало близько 30% від потреби взагалі з державного бюджету шляхом субвенцій. Значить, ми 6 мільйонів, це були у нас залишки субвенцій минулого року, яка прийшла в кінці грудня, 28 грудня. 1 100 000 ми зібрали своїх залишків абсолютно з усіх лікувальних закладів. Це були залишки від проведених торгів на обладнання, 1 106 000, ми їх також перерозподілили в серпні на інсулін. 200 000 нам прийшло перерозподіл з обласного бюджету. І на сьогодні і остання комісія, яка була планово-бюджетна обласної ради, виділила нам 1 660 000 при розрахункових 5 300 000 від потреби до кінця року. На листопад і грудень у нас стоять в лімітах нулі. І оці 1 660 000 – це ми тільки покрили ті перебір коштів, які у нас на листопад місяць. Розрахункова сума до кінця року – 3 600 000 гривень. Нам необхідно для того, щоб наші пацієнти були забезпечені на інсулін. Обіцяла нам область перерозподілити в повному обсязі, враховуючи те, що все-таки в цьому році ми 55 мільйонів з міста Миколаєва взяли участь у фінансуванні обласних медичних програм. Але на сьогодні сума, яка була перерозподілена з обласного бюджету – 200 000, там десь всередині року, за підсумками 6 місяців, і 1 660 000 4 листопада цього року, які вже надійшли у нас на рахунки, і таким чином листопад ми закрили. Але навіть не весь листопад. Я зрозумів. Зверталися неодноразово і до нового губернатора, і до управління охорони здоров'я. Листів у мене тут ціла папка. Давайте, щоб це було зрозуміло. Тобто ці гроші – це державна субвенція, яка розподіляється на область, а область повинна їх розподілити між містами. Так? Так. Так. Тобто нам дали з тих грошей, які нам потрібно було на інсуліни, скільки? 5 300 000, нам дали 1 660 000. Нам дали 1 660 000. Тобто нам зараз не вистачає до кінця року 3 600 000. Питання. Ви проінформували про це обласний управління, да. Департамент, да, що? Да. Управління охорони здоров'я. Управління охорони здоров'я. Ваш запит, вам відповіли щось офіційно? На останній – ні. Останній? На останній сказали так, що чекаємо субвенцію з державного бюджету, вже є орієнтовна сума, яка заходить в область, наших там близько 4 мільйонів. Це кошти, які йдуть на заробітну плату, на гемодіаліз і на хворих на цукрово-залежний діабет. Але в цьому році в нас виникла ситуація між первинкою і вторинкою. Сьогодні є напруга в колективах вторинки, тому що заробітна плата їх в 2,5 рази нижче, ніж в первинці. Тому хотілося б все-таки до кінця року з цієї субвенції ще трохи направити на заробітну плату, тому що дійсно розрив дуже великий сьогодні. І він спостерігається протягом року. Я прошу вас, аби ви, будь ласка, зв'яжіться, будь ласка, з головою бюджетної комісії. У нас буде засідання цієї комісії на цьому тижні. Будь ласка, проінформуйте членів бюджетної комісії обласної ради щодо потреби. Хочу нагадати всім присутнім, що жителі Миколаєва, місто Миколаєва, це майже половина жителів області. І ігнорувати просто місто, кажучи, що у вас є кошти, там, ви вирішуєте свої питання, просто неможливо. Більш того, ці кошти державною субвенцією передбачалися на область. Жителі Миколаєва є жителями Миколаївської області. Тож я прошу вас, будь ласка, проінформуйте, будь ласка, депутатів, якщо вони не знають, обласної ради, що вони вправі не знати цієї інформації. Просто проінформуйте, якщо вони знали, і стосовно інсулінів, і стосовно ангіографів, бо насправді і депутати обласної ради теж отримують медичні послуги в лікарнях міста. Так може статися, що вони не зможуть отримати і помруть від інсульту хтось з них. Дай Бог здоров'я Богу. Ця інформація повинна бути до них донесена.